У Бердичівській міській гуманітарній гімназії номер 2 пройшло засідання клубу художньо обдарованих дітей «Гармонія». Такі засідання проводять у клубі два рази на рік. У першому семестрі для учнів початкових класів, у другому – для старших, розповідає заступник директора гімназії з науково-методичної роботи Тетяна Нижник. На цих засіданнях запрошуються естетично даровані діти, які мають досягнення в різних видах мистецтва. Як відомо, вчені виділили до 9 видів інтелекту. І ми велику увагу приділяємо розвитку не тільки розумового інтелекту, а також ми розвиваємо і художні здібності дітей. І такі засідання клубу «Гармонія» сприяють цьому. Під час засідання учні знайомились з дітьми, які вже досягли багато чого в мистецтві. Еквілібристи, учасники циркової студії «Диваки» Валерій Ясельський та Владислав Святецький, навчаються у 3-му та 4-му класах гімназії. Циркове мистецтво опановувати почали ще з малку. Я був в дитинстві дуже буйним, поковиркався, і мене здали на циркову студію. Мені було тоді 5 років. Мене привели в 7 років в циркову студію, я там займаюся. Я їздив в Болгарію і в Москву, ми виступали. Разом із колегами по студії Валерій та Владислав показали глядачам чудовий цирковий номер, за що були нагороджені шаленими оплесками. Цирк хоч і ризикована, але класна справа, кажуть хлопці. Наступною сторінкою альманаху клубу «Гармонія» був камертон. Співоче мистецтво представляла учениця 4-го Б-класу Катерина Грищук. Я з дитинства співаю. В дитячому садочку я завжди приймала головну участь у кожному з утренників. У школі я теж люблю співати. Я вже виступала у Бердичеві, Скрагліській, Радянському. Також хочу побувати у різних містах. Катерина мріє стати відомою співачкою і прагне бути гарною людиною. Її однокласники переконані, так воно і вийде. Талант у Катерини є, а співочі якості – на висоті. Такої ж думки школярі і про пару бальників Анну Пивовар та Владислава Вужа – учнів 2-го В-класу. Танцюристи виступають разом недовго, але вже мають призові місця на різноманітних конкурсах і фестивалях. Я навчаюся вже 4 роки на бальних танцях. Я зайняла 7 перших місць, 1-3 і 1-2. Мені дуже подобається ходити на танці. Танці передають дуже гарні емоції. Мені дуже подобається танцювати джайв. І я дуже люблю танцювати ча-ча-ча. Більше дізналися діти і про ще зовсім юну майстриню, прихильницю петриківського розпису Анастасію Паламарчук. Дівчина запросила усіх на свою персональну виставку, що проходить в актовій залі гімназії. Почули прекрасну мелодію, виконану на фортепіано Лізою Котнюк, яка не лише досягла успіхів у музичному мистецтві, а й в декоративно-прикладному. Окрім того, чудовий вірш про осінній Бердичів подарував присутнім Віктор Кравчук у номінації «Читець». За усі досягнення, за гарні роботи і за талант дирекція школи нагородила обдарованих дітей грамотами, а також закликала усіх школярів відвідувати гуртки, що діють у місті, та розвивати свій талант – чи то музичний, чи танцювальний, чи наукові здібності.